Зробіть ваші шлюбні ручки, прошу вас включитися. Прошу вас, Вадиме, ви перше одивайте ручку до руку вашій коханій Христині. Вадим і Христина обрали для одруження день закоханих, як тільки вирішили побратися. Заяву подавали на початку січня. Вашого коханого Вадима. Ну, зараз я прошу вас підійти до столу в присутності ваших друзів, ваших рідних, близьких. Так, спеціально вибирали дату. Щоб спеціально 14-го розписатися. День закоханих, ми закохані, щоб було символічно. Начальник Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова в 9-й годині проводить третю шлюбну церемонію. Їх сьогодні буде 17. Сьогодні у день закоханих у Хмельницькому вирішили одружитися 17 пар. А послугою шлюб за добу скористалися 3 пари. Ця цифра з кожним днем зростала. По-перше, у нас пари почали подавати заяви ще в грудні місяці. Саме перша пара подала заяву 6 грудня, тобто вони вже, звичайно, розраховували саме на цей день. А були такі пари, які за наявності поважних причин, я маю право скоротити місячний термін, вони подали заяви вчора. І сьогодні, можливо, будуть такі пари, хай вони знають, що якщо вони очікують дитинку, якщо є спільна дитина, учасників бойових дій, діючих учасників, ми розписуємо в цей самий день, тому до опівночі ми сьогодні будемо чергувати. 16-годинний робочий день у Хмельницькому ДРАЦІ раз у рік. Марина Зубова каже, заради кохання та поєднання доль можна й потерпіти. І доволі жваво це все проходить, навіть час і не замітає. Він так пролітає швидко, що навіть. І тим більше, що дійсно молодята є. У нас минулому році до 10 години вечора йшли молодята. Уже, правда, потім одна пара в 11 годин вечора прийшла, подала заяву. А так, насправді, є, люди ходять по відділу, цікаво, весело, святково. Заяву на одруження цього дня приймають також урочисто, каже начальниця ДРАЦУ. Подача заяви буде теж проводитися в такій от урочистій гарній церемонії, в залі. Тобто це буде згадка нареченим і молодятам на все подальше життя. Акція «Кохання поза часом» у Хмельницькому проводиться вдруге. Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом двом закоханій парі в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, пройде місяць після цього. Рекордна кількість пар у День Святого Валентина у Хмельницькому брала шлюб у 2008 році, каже Марина Зубова. Тоді День закоханих випав на вихідний і за день одружилося 38 пар. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.